прийшов на наш концерт. Хочу сказати, що зазвичай ми граємо наші концерти заради музики. Але сьогодні не так. Сьогодні ми граємо наш концерт заради нашої з вами перемоги. І в ім'я, і в підтримку, і в честь всіх хлопців і дівчат, які сьогодні так сміливо і відважно боронять кордони нашої України, і завдяки яким сьогодні ми з вами всі тут живі і здорові, можемо бути присутніми і слухати музику. Сьогодні ми подяки раптові, трохи опічені, та ті баркові, на мрії, та й чіткі сьогодні складали у стопі, пісні тому, де пошукати, де познавати, спустилися в даху. Більше нема чого додати. Ми зараз заспіваємо для вас ще трошки пісень, але перед тим, з вашого дозволу, наш Устин скаже кілька слів. Слава Україні!